Ми прийшли провести цей велодень. Долучитися до збору. Да, долучитися до збору. На підтримку обов'язково. Да. Дякуючи нашим захисникам, захисницям, вирішили. Ми можемо провести, да, цей можемо день провести. Сьогодні. Учасники велозаїзду збираються біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Хмельничани Надія та Юрій розповідають, з моменту широкомасштабної війни вони вперше прийшли на велозахід. У нас взагалі один велосипед, але ми позичили ще один раді такого дня. Велодень у Хмельницькому присвячений Дню Героїв України та пам'яті військовослужбовця ЗСУ, велоактивіста Віталія Поліщука. Мета заходу – зібрати кошти на дрони камікадзе для захисників України, каже організаторка, волонтерка та дружина загиблого воїна Анастасія Ярова. Сьогодні ми хочемо вшанувати пам'ять всіх наших героїв, а також нагадати суспільству, що війна триває і що наші захисники потребують нашої підтримки, наших донатів і так само дронів. Ми сьогодні всі кошти зібрані, перерахуємо на благодійний фонд «Волонтери Поділля» і закупимо необхідні комплектуючі, щоб потім з цих комплектуючих скласти дрони, якими наші захисники будуть знищувати рашистів. Учасниця заходу, директорка медичного закладу, сімейна лікарка Валентина Гесаль, розповідає, Віталій Поліщук залишив після себе світлу пам'ять. Чоловік організовував багато велосипедних заходів, був радником міського голови з розвитку велоінфраструктури міста. Завдяки йому у нас стільки велодоріжок чудових створено. Я прийшла підтримати Настю Ярову, дружину Віталіка Поліщука. Прийшла підтримати наших героїв, які зараз нас захищають на передовій, і вшанувати пам'ять наших хлопців, які, на жаль, поповнили пантеон слави по всій Україні. На старті велосипедист Андрій говорить, колона їхатиме вулицями міста Хмельницького у супроводі автомобілів патрульної поліції та швидкої допомоги. Подолають відстань у 10 кілометрів. Я тут, щоб підтримати велосипедний рух, щоб втілити його в життя, щоб велосипед – це екологічний вид транспорту, ним класно пересуватися на роботу, в магазин, на тренування, просто прокататися з сім'єю – це класно. Юний велосипедист Даня прийшов на заїзд разом із батьком. Фінішувавши у парку імені Михайла Чекмана, хлопчик каже, відстань у 10 кілометрів далася йому легко. Та взагалі не важко. Вже 4. Все нормально. Супер. Було. Прикольно. Відстань була десь саме велика, напевно, десь 32 кілометри. Я хочу допомогти Збройним силам України. У велозаїзді взяли участь 150 велосипедистів різного віку. Під час заходу організатори провели благодійну лотерею. Зі слів Анастасії Ярової, вдалося зібрати 10 тисяч гривень на придбання комплектуючих для дронів камікадзе. Наталія Пляниця, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.